Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І до новин. В зоні проведення антитерористичної операції ситуація знов загострилась. Незаконні збройні формування активізували обстріли по всіх напрямках. Українські військові відкривали вогонь у відповідь. За оперативними даними, у противника є втрати як у живій силі, так у техніці і озброєнні. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку ворог відкривав вогонь по наших позиціях зі стрілецької зброї і великокаліберних кулеметів поблизу Донця, Малинового, Катеринівки, Новозванівки, Станиці Луганської. А близько 21-ї години група бойовиків у ході розвідки намагалася наблизитися до позицій сил АТО неподалік селища Трьохізбинка. Українські військові вчасно виявили противника і вогнем зі стрілецької зброї примусили відступити. Загалом, упродовж минулої доби, незаконні збройні формування 27 разів порушили перемир'я. Троє українських військових отримали поранення. У відповідь на провокації ворога сили АТО відкривали вогонь переважно зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів і гранатометів. Російсько-окупаційними військами були обстріляні житлові квартали у селі Зайцевому, внаслідок чого згоріли три будинки. Загорівся один дом, потім загорілася трава возле дому. Потім во второй було пряме попадання, теж з чого-то з зажигателем стрільнули, почала горіти криша, пішов горіти дом. Ви можете бачити, криша, і ще теплиться все. А почалося часов 10. Вот таких от два вихлопа. Спочатку довго стріляли, без 15-9 почали. І десь без 10, без 15-10, 11 закінчили. На щастя, люди вчасно залишили свої оселі, але повертатись їм вже нема куди. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В одному з миколаївських парків рецидивіст зґвалтував неповнолітню дівчину. На пошуки та затримання злочинця поліції знадобилось менше години. За словами 15-річної дівчини, повертаючись додому, вона йшла через парк. До неї підійшов незнайомий чоловік і, погрожуючи, затягнув її в зарості, де змусив роздягнутись і зґвалтував. Після скоєного злочинець відібрав одяг і два мобільних телефони дівчини, наказав сидіти на місці 10 хвилин, а потім забрати свої речі з-під пішохідного моста. Потерпілій допомогли перехожі. Вони віддали неповнолітній свою футболку і зателефонували її батькові, який, не втрачаючи часу, звернувся в поліцію. До пошуку злочинця були залучені співробітники Центрального відділу поліції, патрульної поліції і кінологічна служба. Завдяки їх спільній роботі зловмисника вдалося затримати через півгодини. Працівники одного з нарядів патрульної поліції побачили на автостанції схожого чоловіка, який намагався покинути обласний центр. Ну, захотілося, ну, як п'яному, захотілося, все, взяв, заточив дівчинку в кусти. Ну, я віщі сказав, говорю, заберуш під мостом через 10 хвилин. Ну, а зачем ви їх під мост несли? Ну, щоб мені було реальне время уйти. Тобто ви осознавали, що вас будуть іскати, скоро задержу, да? За даними поліції, 46-річний затриманий неодноразово притягувався до відповідальності за вчинення аналогічних злочинів. Він провів у в'язниці більше 19 років, а вийшов 3 роки тому. Слідчі мають намір повідомити йому про підозру у вчиненні злочинів, грабіж та зґвалтування. Валентина Гурова, Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський центральний районний суд призначив запобіжний захід водію, який став учасником трагічної аварії. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди загинуло 3 людини, серед них 5-річна дівчинка. Сторона звинувачення звернулася до суду із клопотанням призначити підозрюваному Сергію Сергієву винятковий запобіжний захід – тримання під вартою строком у 60 діб, без права внесення застави. Подібну пропозицію пояснили масштабністю трагічних наслідків дорожньо-транспортної пригоди та висловили занепокоєння через можливий вплив звинуваченого на свідків та слідство в цілому. У свою чергу адвокат підозрюваного не погодився із клопотанням та запропонував призначити домашній арешт. Мы выяснили сегодня в судебном заседании тот факт, что мой подзащитный ранее несудимый положительно характеризуется, имеет на иждивении одного малолетнего ребенка и одного несовершеннолетнего ребенка. Его родители проживают в Николаеве. Сам Сергієв не відмовляється від своєї провини та кається у скоєному. В результаті слухання суддя Галина Подзігун постановила задовольнити клопотання сторони звинувачення та взяти під варту підозрюваного.
Обрати запобіжний захід, коли від тримання під вартою строком 19 вересня 2017 року включно. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Луганської області протягом 5 днів. Поки що сторона захисту обдумує можливість та доцільність подання апеляції до суду. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. На відкритому семінарі на Раді співробітники управління Держпраці у Миколаївській області обговорили з громадськістю порядок здійснення контролю за додержанням законодавства про працю. До повноважень управління Держпраці та її територіальних органів відноситься контроль виконання та дотримання законодавства про працю об'єктами відвідування. Управління Держпраці Миколаївської області всебічно сприяє реалізації відповідними територіальними громадами повноважень щодо здійснення державного контролю щодо дотримання законодавства про працю. З цією метою здійснюється відповідно інформаційна роз'яснювальна робота, надається консультаційна допомога. Сьогоднішній захід саме сприяє здійсненню організаційного процесу реалізації таких повноважень. Державний контроль здійснюється двома шляхами – інспекційними візитами та невиїзними інспектуваннями. Перевірки можуть бути викликані як зверненням працівника стосовно порушення відносно нього законодавства про працю, так і повідомленнями від іншої сторони. Це і поповнення до бюджету. Ми всі знаємо, що це ж не тільки в нас буде, а ми повинні ловити, штрафувати. Це і превентивні заходи, які... Ви знаєте, що превентивний захід – це теж дієвий дуже, тому ми це відчули на своїй роботі. До повноважень виконавчих органів РАД належить здійснення державного контролю за своєчасною та у повному обсязі оплатою праці, додержання мінімальних гарантій оплати праці та оформлення трудових відносин. Через ухиляння від сплати податків зарплата в конвертах суттєво впливає на економіку України. Тому управління Держпраці закликає громадян повідомляти у відповідні установи в разі виявлення порушень законодавства про оплату праці. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні стали відомі 200 найкращих вишів. Університетський рейтинг визначають вже 11-й рік поспіль. До чинного списку потрапили і миколаївські навчальні заклади. Протягом останнього десятиріччя рейтинг ТОП-200 Україна є критерієм оцінки рівня та потенціалу всіх вищих навчальних закладів нашої держави. Міжнародна спостережна рада щорічно консультувалася з провідним світовим координатором оцінювання якості університетської освіти міжнародною організацією IREG. На основі цієї співпраці були визначені головні критерії успішності вишів, реальна інноваційна діяльність і тісний зв'язок з розвинутим ринком праці. Переможцем вкотре із великим відривом став Національний технічний університет Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, випускники якого найбільш представлені у великих світових та національних компаніях. Знайшлося місце в рейтингу і для миколаївських університетів та інститутів. 44-ту позицію посів Чорноморський національний університет імені Петра Могили, 66-ту – Миколаївський національний аграрний університет, 99-й у списку – Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського, а Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова – 126-й. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Подаруй квітку місту. Миколаївські активісти закликають городян долучитись до акції та облагородити місто багаторічними рослинами. 3000 луковиць потрібно, аби реалізувати проєкт та прикрасити місто квітковими розмаїттям. Ірина Скворцова власними силами виростила сад. Займається ним протягом 6 років. Тут є жовті та червоні барбариси, три види кленів, сакра, бергамот, троянди, меліса, м'ята. Жінка ділиться, мріє, аби в усьому Миколаєві були такі сади. Хочется видеть наши клумбы красивыми, цветущими, клумбами, которые будут радовать наших горожан от ранней весны до поздней осени. С этой задачей вот как раз прекрасно справляются многолетники. Поэтому мы и акцентируем внимание в нашей акции на высадку именно многолетних растений. Тюльпани, гіацинти, нарциси, іриси. Для реалізації проєкту потрібно мінімум 3000 луковиць багаторічних рослин. Вони дуже практичні, тому що не надто вибагливі у догляді. Організатори діляться, реалізація цього проєкту дасть можливість зробити місто привабливішим як для городян, так і для туристів. Основна ціль – це об'єднати громадян і жителів, в тому числі і туристів, і гостей нашого міста, вокруг одної проблеми. Це проблема отсутствие многолетних растений на территории нашего города. Это подвигнуло нас, во-первых, и сэкономить бюджетные деньги,
первую очередь, и, во-вторых, консолидировать жителей нашего города вокруг этой проблемы. З 25 липня починається офіційний збір квіткових луковиць, які будуть висаджені на території Миколаєва на початку жовтня. Де саме, організатори поки що тримають у таємниці. Усі бажаючі можуть долучитись до акції та принести луковиці багаторічників до адміністрації готелю «Миколаїв». Світлана Кльосов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Нещодавно у Миколаєві з'явився новий арт-об'єкт. Людина з каменю та заліза буквально одразу зі своєю появою в центрі міста викликала чимало обговорень у соціальних мережах. Як сприймають перехожі нову міську скульптуру – дивіться у сюжеті. Соборна – ріг Потьомкінської. Саме тут від накопичених образ на коліна схилився, ймовірно, чоловік. Він вже не зможе випростатися. Каміння у пасті з залізного каркасу людського силуету. Дуже цікаво. И так и написано, что камни собираются. Значит, не надо обиды собирать. Нужно это все выплескивать. Хорошее. Мне нравится. Автор миколаївської скульптури – Ельдар Асанов. Жителям міста відомі й інші його роботи. Знавці світової культури порівнюють миколаївський об'єкт вуличного мистецтва із серією робіт американського скульптора Селестії Робертш. Проте наша людина з каменю у містян викликає різні асоціації, і не лише філософські. Но я ничего такого не видел раньше, не слышал, поэтому свои ассоциации у нас раньше ущемляли людей, там показывали голодоморы разные и вот такие вот подобные тоже памятники, статуи. Розташовано скульптуру на замовлення власника одного з місцевих кафе. Проте неоднозначність локації дещо дивує містян, адже позаду лавка та електроопора, поруч смітник, а з іншої сторони – вуличні столики. Перехожих арт-об'єкт зустрічає дещо неочікувано. Первый раз только вышли, увидели первый раз, да. Вот. Ну, неплохо, но, думаю, место неподходящее. Незважаючи на різнобічні думки миколаївців щодо виконання та місцезнаходження, скульптура привертає увагу перехожих. Ну, красиво. Это человек-паук, насколько я понял. Ну, похоже, да. Да, похоже, да, на него. І лише працівники закладу навпроти переймаються, що найближчим часом образ у скульптури може поменшати, адже каміння раз у раз намагаються дістати з металевого каркасу. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. На все добре!